Мене аж мороз пройняв від думки про парашу біля накритого білим обрусом столу. Я вже майже чула голос свекрухи. «Ось, прошу, я ж казала, що вона не здатна бути матір'ю. Вона, тобто я. А хто у день весілля говорив про дитятко?» Отож, Тося ідеально опанувала підслуховування жартів, не призначених для її маленьких вух, котрі, на моє переконання, виростали до неймовірних розмірів, коли вона залишалася сама у своїй кімнаті, бо не може бути, щоб дитина з такими крихітними вушками мала такий чудовий слух. Я впевнена, що як тільки я виходила з кімнати, її вуха видовжувались. Колись я сказала про чоловіка Елі, іншої моєї подруги, що він ненормальний, бо це правда. І прошу дуже, чотирирічна тоді Тося, як мені здавалося, спала. Не минуло й кількох тижнів, як по телевізору сказали, що діти страшенно наївні і що батьки повинні навчити їх нікуди не ходити з чужими. Тося почула це і, користуючись нагодою, провела у присутності Елі розслідування. Не знаю, чому вона вичекала моменту, коли до нас забіжить Еля. Якби, наприклад, по неї до дитячого садка прийшов незнайомий чоловік, чи повинна вона з ним іти? «По тебе не прийде ніхто чужий, тільки я». «Але припустімо», Тося якраз навчилася від когось, певно, не від мене цього слова, «отож, припустімо, що ти захворієш. По тебе прийде татусь. Але припустімо, що татусь захворіє. Тоді бабця. Бабця? З чужими йти не можна. Зі знайомими можна. Припустімо, з тіткою Елею можна?» «Можна, серденько», сказала тітка Еля і без причини засяяла. «А припустімо, з дядьком?» «Теж можна», каже Еля, далі сяючи. «Але мамуся казала, що твій чоловік ненормальний», говорить Тося. Еля образилась. Не знаю чому, сама ж казала, що він ідіот. Або сидить моя маленька дівчинка з бабцею на дачі. Кінець 80-х, дача під містом, доїжджати слід електричкою. Тося зазвичай чемна, раптом відмовляється їсти суп з крупою. Бабця панікує. Один раз, не поївши супу, дитина може померти від голоду. І починається: за дідуся, за татуся, за мамусю, за божу корівку, за песика, ложечку за котика. Репертуар вичерпується. Тося роз'являє бузю, ще лишень кілька ложок, з родичами та звірятками вже впорались. Бабця безпорадно каже: «Ну то за нашого папу». Тося відсуває руку з супом і запитує: «Навіщо за папу? Бо він добрий». «Кожна людина добра, оскільки, каже Тося, яка тепер тулить нові слова наприкінці, бо він бідолашний». Це Тосі видається цікавим. «Чому бідолашний?» Супчик вистигає, бабця в паніці. «Мені самі цікаво, що вигадає моя мати». І тут мама дає маху. «Бо за ним бігає якийсь русський з ножем і хоче його вбити». Тося від здивування роз'являє ротик, супчик приземляється в животику, життя моєї дитини врятоване. Повертаємося ми ввечері, електричка тріщить по швах, в переходах стоять люди з кошиками вишень, тиснява, задуха, захід сонця, сонливість пізнього дозрілого пополудня. Двоє міліціонерів стоять біля дверей, кондуктор ліниво пересувається від пасажира до пасажира, бабця спирає голову об шибу і відпочиває, аж раптом у цій сонливості кришталевий голос Тосі: «Бабуню, а де той русський, про якого ти казала, що він бігає з ножем за нашим папою?» Не знаю, де Тося надбала таке вміння виголошувати найбільш компрометуючі речі в найменш відповідні моменти. Тому зараз доводиться приховувати від неї, що я землевласниця і що вже почалося будівництво, бо вона, як вовк не мимохідь про це на недільному обіді в бабці,
Хто буде нам, бабця, у перединфарктному стані? Щоб не знеохочувати себе, я не склала кошторису. Час від часу приїжджаю на будову. Гуралі чудові. Тосі я сказала, що їжджу до редакції. Зараз Тося, на щастя, у навігаційному таборі, тому я можу бувати там щодня, за винятком тих днів, коли доводиться працювати. Протягом останніх 2 місяців я зробила таке. 34 рази була на будівельному складі. Крім того, що купував виконроб, я особисто закупила близько 100 кілограмів цвяхів та метрових шпильок для перекриттів, якихось 300 квадратних метрів гіпсокартону, 18 літрів чистої горілки і кілька десятків кілограмів ковбаси. Тричі пила горілку з гуралями, раз мала бодун. Я посадила 2 видкі троянди, їх зжерли хробаки. Посадила десь 134 кущі та дерева, їх хробаки не зжерли, хоча могли. Поїхала в лісництво по деревину і вирубала 10 кубічних метрів беріз. Коли думала про то йолиного, вирубування йшло тільки так. Я обгородила свою найдорожчу, єдину, вимріяну землю. І маю браму із сердечками. Не закрутила зовнішню воду і та лилася впродовж усього вікенду, бо гуралі на 3 дні поїхали до себе на жнива, і ніхто не знав про те, що вода лється, а у мене вже є вода з водогону, котрий планувався протягом 5 років і був зроблений щойно зараз. Якщо ж говорити статистично, все склалось чудово. Мені не довелося копати колодязь. Перед тим я бачила білого коня, а білий кінь, як відомо, виконує бажання. Тому я попросила його про водогін, і він... «Є!» Мені хотіли відімкнути струм, бо я забула оплатити рахунок, але Уля їм не дозволила, пояснивши, що я маю дуже недоброго чоловіка, який уб'є мене, коли довідається, що я забула про рахунки. Люди з електростанції зжалилися наді мною і не відімкнули. Є все-таки якісь переваги у тому, щоб мати чоловіка-негідника, якщо хтось такого має. Отримала 4 пари гарних дерев'яних дверей від 3-ї сусідки та її чоловіка, перила кахлі тощо від Маньки, Улиної сестри, а також трикутну ванну, плити для доріжок і мішок гіпсу від Кшися, унітаз від Агнєшки та Гжеська, фарбу та лак для деревини, рослинки для саду, юкку, тамариск і багато різних туй, а також каштан, що квітне рожевим, гарну дерев'яну полицю з вішаками для горняток та витирачку, на якій має бути вишито «як жона готує, то мужові смакує» чи якась інша шовіністична маячня. Чудову горілку з Греції від Улиного друга. Відповіла на 186 листів. Серед них були такі: що робити, якщо не знаєш, що робити, коли дитина надто чемна? Як добитися від дитини чемного поводження? Як робиться англійське гаптування? Як розпорюється англійське гаптування? Як зробити перманентний макіяж? Як зняти перманентний макіяж? Як збільшити бюст? Як зменшити бюст? Як зробити пластичну операцію – ніг, очей, підборіддя, вух, стегон, а також живота? Як пояснити дружині, що їй не слід робити пластичну операцію – ніг, очей, підборіддя, вух, стегон, а також живота? Як пояснити дружині, що їй слід зробити пластичну операцію – ніг, очей і так далі? Як покинути чоловіка? Як не покинути чоловіка? Як розводити? Розсаду, нутрій, сріблястих лисиць, рудих лисиць, кроликів, курчат. Де і кому можна продати ферми нутрій, лисиць, кроликів, курчат? Як полюбити свекруху? Як правильно харчуватись, але без овочів, бо вони огидні?
Чи можна жити під лінією високої напруги? Чи вірити ворожці? Коли буде кінець світу? Чи буде кінець світу у 2000 році? Чи правда, що існують підземні води? Що я думаю про книжку, видану в Німеччині, під назвою, котру неможливо повторити, яка, щоправда, не була перекладена польською, але розповідає про тощо? Якщо хтось відвідує психолога, чи означає це, що з нього вже нічого не буде? Як задовольнити грошові амбіції? Що таке амбіції? Читачі просили редакцію допомогти зв'язатися з Гаррісом або іншим цілителем. Кілька тисяч на машину, холодильник, закінчення будинку, квартиру для дочки, відпустку. Змусити мера втрутитися у зв'язку з несправедливим рішенням суду, котрий, попри все, визнав правоту сусіда і присудив штраф у розмірі 200 злотих. Сконтактуватися з донькою, сином, чоловіком, дружиною і пояснити синові, чоловікові, дружині, доньці, що він, вона помиляються. Написати до сусідки, що на стіл не подають ніж для риби, бо сусідка свариться і подає. Написати статтю, щоб люди не вірили у справедливість, бо її немає. Написати статтю, щоб люди зрозуміли, що світ прекрасний, і тоді не буде воїн. Спальник для сина, який їде до Швеції, бо, може, в редакції десь завалявся зайвий. Зробити так, щоб коти не пісяли на килимок у будинку 3В, квартира 9 на вулиці Сенкатій. Попросити голубів, щоб не несли яєць на балконі. Водночас вони хотіли знати, чи правда, що наступного року буде краще, наступного року буде гірше, буде знижено податки, буде підвищено податки, всі в уряді злодії, Валенса стане президентом. Цікавилися, як позбутися тарганів, кухонних мурашок, крота на городі, сусіда-пияка, який гидить під дверима, свекрухи, яка жвендить і жвендить, як усе робити краще, шершнів, дощових хробаків, бездомних котів, бездомних собак, сусідського собаки, котрий гавкає і гавкає, подруги, яка почала зустрічатися з хлопцем, котрий подобався читатці, галок в димарі, колорадських жуків. Якщо ж говорити про родинне життя, то я не була на жодних із трьох батьківських зборів у Тосиній школі. Тим часом зі школи Тося принесла 3 одиниці з хімії, якої вона не розуміє, 2 одиниці з математики, бо вчитель математики не розуміє, що вона не розуміє математики, 1 одиницю з історії мистецтва, бо вчителька загубила її рисунок, 1 одиницю з англійської, бо вчителька загубила її контрольну, 1 одиницю з польської, бо вчителька, швидше за все, загубила її домашнє завдання, 1 одиницю з фізкультури, бо в неї немає взуття, швидше за все, його загубив учитель фізкультури. 1 одиницю з історії, бо вчитель взагалі не зрозумів, що вона йому каже. Непохитне переконання, що увесь світ проти неї. Перед самими канікулами мене викликали до школи. Виявилося, що на уроці етики вчителька пояснювала учням, ніби у земному житті людина покликана бути нещасливою. Тося, не піднімаючись з місця, сказала, що вона якраз має намір бути щасливою. Вчителька страшенно рознервувалась і сказала, що життя – брутальна річ, і що рано чи пізно Тося у цьому переконається. Тоді Тося сказала, що світ – це віддзеркалення стану нашого розуму. Трохи обтріпавшись від гіпсу, я пішла до школи. Мене запитали, що я думаю з цього приводу. Я думала, що світ – це віддзеркалення стану нашого розуму. І я радію, що Тося має намір бути щасливою. Врешті-решт кожен має саме те, чого хоче. Вчителька етики не погодилася зі мною і попросила, щоб Тося не була легковажною.
я попросила Тосю не бути легковажною. Мої дні спливали між йогуртом, цибульками тюльпанів, медведкою, замішуванням гіпсу, потім трохи зрад та подружніх проблем, шкрябання стін, заливання стяжки, купування підлог і муфт з півдюймовим розрізом, потім оси, сплата податків, привезення незліченної кількості пінополістиролу, сіток, фольги, знову коротка стаття про зраду і про те, як доглядати за волоссям, короткі роздуми на тему дошлюбної зачіски між вирубуванням дерев та відповіданням на запитання моєї мами, що я збираюся робити із собою, адже незабаром повертається Юлик, тож де ми житимемо з Тосею, котра потребує догляду, власного дому, спокою тощо. У відповідь я сказала, що саме про це думаю. Також я вислуховувала поради батька, який радив би мені у кожному разі не виходити 16 років тому заміж і так далі. Тим часом я обмінялася з Блакитним 6 листами на тему ролі жінки та чоловіка у сучасному світі. Його погляди прийняти неможливо. Він узагалі не розуміє, що жінок використовують, готують до життя в ролі прислуги, і не досить того, що вони народжують дітей, то ще й ніхто їм у цьому не допомагає, але цей чоловік ніколи нічого не зрозуміє. Коли Тося повернулася з навігаційного табору, будинок уже був під дахом, стяжка зроблена, вода та електрика розведені, копали вигрібну яму, і якраз змінилася бригада, яка мала довести справу до кінця. Мені самій уже кінець. Даремно я підозрювала свою бідолашну Тосю, що вона врешті-решт все вибовкає. Просто Уля подзвонила до мами і сказала, що нові гуралі повпивалися, і я мушу бути на місці. Мама запитує, які ще гуралі. «Ну, ті, які зараз роблять туалет», – каже Уля. «Який туалет?» – запитує моя мама. «Ну, звичайний, в будинку». «Але в якому будинку?» «Ну, поруч». «Поруч із чим?» – розумно запитує моя мама. «Поруч зі мною. Улю нічим не можна вразити». «Але навіщо тобі для цього потрібна Юдита?» «Та ж це її власність, ні?» – сказала Уля. Моя мама не дістала інфаркту, натомість Тося образилася, що я нічого їй не сказала. Усі відразу ж захотіли поїхати і побачити будинок. Поїхали. Тося, моя мама, мій батько і я. Тося оніміла, моя мама оніміла. Мій батько сказав, що якби був на моєму місці, то не робив би нічого аби як. І що я повинна була раніше запитати його думки, хоч я не зробила цього навіть тоді, коли виходила заміж. І ось він бачить результат тощо. А потім відбулося вирішальне родинне зібрання, в результаті якого постановили, що Тося житиме з дідусем, Борис із бабусею, я житиму в маньки Улиної сестри, тут таки біля своєї землі. Зараз я мушу зосередитись винятково на будинку. Надходить осінь, незабаром закінчиться літо. Треба завершити до зими. У мене закінчуються гроші. Не знаю, як воно буде. Екс-чоловіки завжди не фотогенічні. Манька – ветеринар. Статистично вона схожа на мене. У неї був чоловік, але пішов геть. Спершу мільйони листівок із сердечками, потім весілля, потім син, а потім інша жінка. Манчин чоловік був веселуном. Коли в них народився син і чоловік приїхав до лікарні за дружиною і дитиною, вийшла медсестра зі згородком і запитала, чий це син. А він сказав: «Ковдра моя». Чоловік завжди впізнає свою дитину по ковдрі.
За кілька років він пішов у світи, а до того так само не дозволяв Мансі курити в спальні. Як це може бути, що ми виходимо заміж за чоловіків, які встановлюють нам заборони? Або наказують іти спати, бо пізно, або наказують вставати, бо теж уже пізно, або треба зробити обід, або треба економити, або що, і нам це подобається. Ані трохи не зрозуміло. Манька з Улею постановили, що я поселюся в Маньки, тому що її чоловік якраз звільнив місце, і треба лише привезти кілька лахів, комп'ютер, щоб я могла працювати, і ми впораємося. Гуралі не питимуть, якщо буде нагляд. Нагляд – це я. Ну, яка ще жінка знає різницю між бетоном 15-кою і 20-кою? Між дводюймовим цвяхом і семидюймовим. Гуралі не п'ють. Я пила з ними за фундамент, за крокви, ще з якогось приводу, вже не пам'ятаю з якого. Я вас питаю, яка жінка знає, що таке крокви? Я знаю. Дзвонить дідусь, що Тося його не слухає і не їсть супів. Подзвонила бабця, що Борис погриз вхідні двері. Я подзвонила до батька і сказала, щоб він продав Малчевського, який роками належить нашій родині і, на жаль, повинен висіти на стіні до 10-го покоління. Більшого кредиту я не отримаю, позичені у маньки гроші закінчились. Батько подзвонив до моєї мами і запитав, чи не має вона якихось вільних грошових засобів, адже Малчевського все одно не вдасться продати з рук. А крім того, картина мусить служити прийдешнім поколінням. Може, наприклад, у майбутньому її захоче мій брат. Мій брат, до якого подзвонила моя мама, подзвонив до батька і сказав, що Малчевського треба до дідька продавати, бо картина не потрібна йому для прийдешніх поколінь. Моя мама подзвонила до мене і сказала, що у зв'язку з Малчевським і наступними поколіннями вона візьме кредит. Подзвонив мій батько і сказав, що, звісно, можна продати Малчевського, нехай мати не бере кредиту, бо це грабіж, а не проценти. Потім подзвонив мій брат і запитав, скільки мені не вистачає. Він візьме кредит, бо батько сплачеться, якщо Малчевський не залишиться у цій родині для прийдешніх поколінь. Мій батько подзвонив до брата і сказав, що на його місці не брав би кредиту, бо це грабіж, а не проценти. Згодом подзвонила моя мама, щоб сказати, що бабця пересилає мені гроші і що я можу віддати, коли матиму, бо їй не горить. Вона відклала собі на похорон, тож їй таки справді не горить. Сьогодні Манька повернулася пізніше, ніж я з будови. Я подала їй гарячу вечерю, відбивні, запечені з твердим сиром, дуже шкідливі та дуже смачні. У майбутньому я хотіла б мати дружину, бо Манька була в захваті, її син також. Він звертається до мене друга мамо, бо друзі запитували його, чому його мати зараз живе із жінкою. Манька повернулася пізно, бо робила щеплення 8 собакам в одного чоловіка. Заповнює їхні паспорти, а там написано «ім'я собаки». Тож вона питає, як записувати пса. «Бобик». Другий також «Бобик», і третій, і четвертий, і п'ятий. Відколи Маньку викликали до однієї жінки зробити щеплення котовій, обстригти кігті собаці, вона, на відміну від мене, особливо не дивується. Манька поїхала, старенька відчинила двері і при вході повідомила, що собака її Маньку покусає, бо немає сина, а кіт якраз пішов кудись до дідька. Але чи вона, тобто Манька, не могла б принагідно обрізати їй нігті на правій руці, бо самі їй не вдається? Заплатить, як за собаку. Манька вийняла своє манікюрне причандалля і обрізала бабусі нігті на правій руці. Взяла, як за собаку. Тому сьогодні на 8-й собаці Манька ненав'язливо запитала, чому всіх собак звати бобиками. Бо це, може, не зовсім правильно.
А господар поглянув на неї, як на ідіотку, і сказав: «Тому що я бобик, єжий бобик». До чогось такого міг додуматися лише мужик. Манька відкоркувала пляшку коньяку, щоб ми випили собі коньячку перед сном. Потім пішли вдвох до її спальні з коньяком, чаєм, апельсиновим соком, солоними горішками з рекламної кампанії «Золотий перстеник», попільничкою та сигаретами. Вилізли вбрані на ліжко. Манька впустила до кімнати всіх своїх чотирьох котів, вийняла альбоми з фотографіями і почала шукати перстень у банці від горішків. Вона висипала увесь вміст банки, перстеника не було. Натомість до нашої радості накришилося. Потім ми налили собі коньяку і закурили. В основному через те, що її чоловік також не дозволяв їй курити в ліжку. Потім вона показала мені всі фотографії свого чоловіка. Він був абсолютно нефотогенічним. О першій ночі зайшов її син і лише зойкнув. Було темно від диму. Коньячок нам ішов прекрасно, грала музичка, коти лежали на подушці, всюди було повно горішків, а ми розмовляли про секс. У неї теж не складалося. Це так потішно, що чим більше не складається у шлюбі, тим більше людина, тобто жінка, страждає, коли він розпадається. Хіба ж це не потішно? Це нас страшенно розсмішило. І ми наказали нашому синові йти спати. Я прокинулася о пів на восьму. Манька спала поруч зі мною, повернута задом, з котом на плечах. Другий лежав у мене на грудях, третій та четвертий десь заховалися. Всюди було повно тих клятих крихт, смерділо бичками. Поруч із нами спала пляшка. Я на повних парах збудила нашого сина, випила кефір, збудила Маньку, випила апельсиновий сік, прийняла душ, випила склянку молока. Манька зробила для нас усіх сніданок і випила сік, чай з лимоном, склянку мінеральної води, розчинний аспірин. Ми з'їли сніданок, я випила два чаї з лимоном і двічі почистила зуби. А гуралі все одно відразу сказали, що з бодуна найкраще пиво. Якщо все піде добре, за 2 місяці ми з Тосею зможемо в'їхати. Вечір. Спальню провітрити неможливо. Манька каже, щоб я не занедбувала листів. Знову виросла купка. Миколай зайшов до мене і сказав: «Друга мамо, не хвилюйся, ми допоможемо». Манька принесла дрінк, щоб нам краще працювалося. Миколай ділить листи. На одній купці про красу, на іншій – психологія, на третій – різне. Манька сідає біля телефону. «Дорога редакція, я хотіла б, щоб мене після смерті спалили. Не знаю, скільки це коштує і де це робиться. Щоправда, я молода і мене ніщо не турбує, але я почувалась би спокійніше, якби…» Миколай приносить газету. Манька дзвонить до цілодобових ритуальних послуг. Зараз 11:00. «Чому об 11:00 вечора я мушу знати, де когось мають спалити через 40 чи скількись там років?» «Дорога Ево, подаю тобі заклади, які займаються такими послугами, однак з твого листа випливає, що ти ще вчишся. Забула написати, що сьогоднішні ціни через 100 років можуть бути неактуальними». Чи зрозуміє вона? Разом відписуємо на 14 листів. Я не розумію, чому у людей такі дурнуваті проблеми. Маска, яку можна робити в будь-якому віці, це маска з вівсяних пластівців. Еге, я про це знаю. Це була перша і остання маска, яку я собі зробила. Мені було 13. В якомусь журналі я прочитала, що її можна накладати в будь-якому віці.
Спершу я перевернула квартиру у пошуках пластівців. Знайшла їх у батьковій кімнаті. Мої батьки тримали різні речі в різних дивних місцях. Моя мама, наприклад, тримала свій коньяк біля Жеромського. Натомість батько ховав привезений з Америки плейбой у шухляді зі шкарпетками. Чесне слово, у мене був смішний дім. Пластівці знайшлись у батька. У шухляді зі шкарпетками, поруч із плейбоєм. «Розчинити в гарячій воді, щоб утворилася кашка». Розчинила. Мусила використати пів коробочки, щоб зробилася кашка. «Кашку нанеси на обличчя і тримай 20 хвилин, після чого змий теплою водою». Нанесла, тримала. Трішки наче щипало, але шкіра і справді стала гладесенькою та свіжою, як ніколи. Я подзвонила до мами, щоб похвалитись, як її дівчинка за собою доглядає. Мама запитала, де я взяла пластівці, бо вдома їх не було. Ще не встигнувши цього усвідомити, я здала батька. Може, вони через це розлучились? Тоді моя мама сказала: «Ах, це чудово, принаймні раз ти добре вмила лице». Дивлюсь, а на коробці гігантськими літерами «Мильні пластівці». Нічого дивного, що ексик пішов до Йолі. Вона точно ніколи не наклала б собі мильну маску. Ще 16 листів, блакитний папір, о Боже! «Люба пані, не знаю, звідкиля у вашому листі до мене стільки отрути. Я не мав до кого звернутися зі своєю проблемою, тож подумав, що журнал, який читає моя дружина, буде більш відкритим для мене, ніж будь-яка інша редакція. Мушу визнати, що я не сподівався такого несправедливого осуду. Ви не знаєте ситуації, в якій я опинився. Не знаю, скільки вам років, але може вже час змінити професію, якщо кохання для вас настільки далека тема». «Ах, ти ж мій блакитненький! Безперечно, я таки напустила трохи отрути в останньому листі, бо ти корчив із себе розумника, а зараз я вилечу з редакції. Сам ти отрутою плюєшся, мужлан нещасний. Якщо головний редактор довідається, як я відписую на листи чоловіків з проблемами, бідолашних, зраджених мужчин, які спершу дозволяють собі так занедбувати дружин, що ті вже не витримують, а потім пишуть жалібні листи, то я вилечу, ясно, як Божий день. Так, наче я не маю інших клопотів. Завтра знову прийдуть сантехнік з електриком, бо мусять щось там поправити після того, як гуралі виклали кахлі. Тося нахапала одиниць з математики. Борис дожер обивку вхідних дверей моєї мами. Треба висушити будинок, вже майже зима, бо от осінь закінчиться. Боже, тільки не вистачало, щоб мене з роботи звільнили. Підводжуся, вмикаю комп'ютер. Що я можу йому написати? «Шановний пане, безперечно, мені невідома ваша ситуація, тож я, можливо, дозволила собі відповісти на вашого листа радше як приватна особа, ніж як редакторка відділу контактів із читачами. Можливо, ви, згідно зі статистикою, належите до того невеликого відсотка чоловіків, які, попри все, думають і відчувають. Сподіваюсь, він перестане ображатись. Попрошу Миколая, щоб завтра завіз до редакції усі ці листи». Птах, однак, це не знак. Ну, люди, знаєте, щойно я під'їхала, на час будови Агнєшка позичила мені маленький фіат, а тут сова зі зламаним крилом посеред дороги. Жива істотка. Уля побігла за коробкою і встала на віддалі, бо Уля вважає, що птахи для того, щоб літати. А я сову хап
до коробки і на переднє сидіння. Хіба ж це не знак? Знак, що я матиму будинок, свій, власний, що нарешті прийде електрик, що все точно вдасться, що зима буде м'якою і труби не потріскають, бо я вже маю воду. І ця сова, яку Манька вилікує, житиме у мене на горищі. Знаки в нашому житті страшенно важливі. Мені хотілося б мати таку вдачу, що якби хтось надіслав мені коняче гівно посилкою, я б не кричала від огиди, а зраділа б, що у нас побував коник. Кладу сову на переднє сидіння, а Уля з безпечної відстані запитує, як це має бути. А це має бути так, що я залишаю її з електриком, бо якщо не порятую сову, то з дому нічого не буде. Уля має добру вдачу, хоча вона і вважає, що птахи не повинні ходити по землі, але обіцяє, що припильнує за електриком. Я дзвоню до клініки. Манька каже, щоб я їй купила щось поїсти. Купую смажене курча. Не знаю, чи птах повинен їсти інших птахів, але ж сова – це, здається, хижий птах. Проганяю котів і зачиняю сову в туалеті. Тут вона почуватиметься, як у лісі, бо у Маньки в туалеті стоять меблі з ротангу та велетенська юка. Може, це не ліс, але в кожному разі затишно і є рослинка. Коти шикуються в рядок під дверима. Коти люблять птахів. Приходить Манька і робить шини на крило. Каже, що сову треба б до зоопарку, у них там є спеціальне відділення для птахів. Цікаво, чому в них немає відділень для чоловіків. На світі було б приємніше та безпечніше. Запихаю сові курча до дзьоба. Вона сонна, ковтає, але якось неохоче. Я виходжу з вбиральні і пояснюю Манці, чому треба врятувати сову, що це знак, бо якщо я її врятую, то врятую і будинок. Манька йде в сортир, виймає з кошика сову, кладе на стіл поруч із гуляшем. Коти переконані, що вона готує їм дичину на вечерю. «Ідіотко», – нечемно каже мені Манька, – «кретинко, ти ненормальна. Тобі знаки вважаються, іди лікуйся. Це птах, ідіотко, і він не збудує тобі будинок. Птах – це не знак». А потім каже, що сова одужає. Навіщо вона стільки теревенить? Подзвонила Уля, що електрик був. Подзвонила Тося і попросила, щоб я зателефонувала до дідуся і щоб дідусь не примушував її з'їдати супи. Посоловіла сова сидить у сортирі. Коти сидять під дверима. Вже за мить почнеться зима. З дерев уже облітає листя. Будинок уже майже готовий, лише стіни мокрі. Мене намовили на камін. Він обігріватиме увесь будинок, до того ж це дешево. Іншого обігріву немає. Тож я палю в каміні. Це чудово, але я не сказала б, що тепло. Хвилююся через сову, хвилююся через Бориса. Подзвонила мама і сказала, що Борис зжер шматок крісла. Я дзвоню до батька і кажу, щоб не змушував Тосю їсти супи. Батько каже, щоб я подзвонила пізніше, бо Тосі ще немає. Вона не вчиться, а він здоров'я не має. Ввечері дзвоню до Тосі, котра каже, що ненавидить супи і що вчителька математики дурна. Дзвоню до Бориса і кажу йому, щоб не жер меблі. Пу, дзвоню до мами і обіцяю щось вигадати. Адже ми мусимо протриматись, вже недовго. Ми всі мусимо витримати. Боюсь, що не витримаю. Дзвонить Агнєшка і каже, щоб перед святами ми з Тосею перебралися до неї. Запитує Гжеська, що він на це. Гжесік пропонує, щоб ми обидві розслабились, зваживши на те, що дідусь може не витримати з Тосею, Тося з дідусем, а мама з Борисом, ми постановляємо, що я і Тося переберемося до Агнєшки,
Борис переїде до Маньки, комп'ютер приїжджає разом зі мною, сова, поки не видужає, залишається в туалеті. Я прощаюся з Манькою. Жінки повинні одружуватися винятково з жінками. Їм набагато краще разом. Звісно, коли йдеться про секс, на якийсь час вони можуть допускати чоловіка, якщо хочуть. Я точно не хочу мати нічого спільного з жодним мужиком. Ніколи в житті. В Агнєшки та Гжеся дуже приємно. Вони мають великий будинок, двійко дітей, зокрема й мою малолітню племінницю. Друге дитя безперервно грає на подвір'ї у футбол. Я бачу його якихось 10 секунд на кухні, та й те з-за дверцят холодильника. За спортивними штанами розпізнаю, що це хлопчик. Але це може бути і сусідський син, який виглядає так само і також спустошує їхній холодильник. Обличчя я не розгледіла. Ще Агнєшка і Гжесік мають собаку. Собака називається Клопіт і поводиться відповідно до своєї клички. Лежить у проході та гарчить. Ще вони мають кота. Кіт називається Клеофас і є найдорожчим котом у сонячній системі. Раз на кілька днів кіт приходить додому, точніше приповзає. Часом без вуха, іншим разом з розпоротим животом. Вони кличуть ветеринара. Шкода, що Манька не живе ближче, бо заробила б на Клеофасові на утримання Миколая, 4 котів і на телефонні рахунки, котрі зросли на 680% у порівнянні з минулим місяцем, бо Миколай закохався. Щомісяця Агнєшка та Гжесік спускають на Клеофаса в середньому кілька сотень злотих. Його вухо разом із лікуванням стафілокока і аналізами коштувало 1200 злотих. Тому можна собі уявити, скільки коштує цілий кіт. Зараз Клеофаса тимчасово не випускають, бо у нього свіжі шви – 600 злотих разом із рентгеном. На мою думку, їм дешевше було взяти на ставку ветеринара або купити рентгенівський апарат. Також у них тимчасово живе свекруха, яка займає єдину непрохідну кімнату. Кімнат 6. Архітектора, котрий спроєктував цей будинок, варто було б у покарання засадити сюди до кінця життя. Попри те, що будинок просторий, ми маємо проблему. Агнєшка каже, що подумаємо завтра, адже на 240 метрах знайдеться трохи вільного місця для мене, Тосі та комп'ютера. Оскільки мені для роботи потрібен спокій, Агнєшка пропонує, щоб я спала у залі для пінг-понгу, в підвалі, на матрацах. Тому що в кімнаті малолітньої племінниці сьогодні спатиме їхній синочок із дружком. В кімнаті синочка Тося, а в їхній спальні вони з малолітньою племінницею, які пообіцяли, що вона спатиме в них. У вітальні спати не може ніхто, тому що вітальня прохідна, веде до кухні, гардеробу та передпокою, а також до ванної кімнати внизу. Вже у першій ночі ми закінчили перетасовування. Їхній синок, малолітній племінник, все ж таки сказав, що хоче спати з батьками. Його друг сказав, що в такому разі він спатиме в кімнаті малолітнього, тому малолітня племінниця мусить спати у своїй кімнаті разом із Тосею. Вона образилася. Я сходжу до залу для пінг-понгу. Мені серед них усіх найкраще. О третій ночі мене будить пронизливий звук. Я завмираю. Хтось кашляє або хрипить, або рохкає, або душиться, потім дряпає, шуркає. Розбійники. Я лежу і вдаю, що мене немає. Довго лежати не можу, бо за мить відчуваю нестерпний сморід. Вилажу зі спальника, вмикаю світло. Біля моєї голови товчеться Клеофас і дбайливо намагається закопати в теракотовій підлозі те, що наробив. Я беру спальник і вирішую йти спати у вітальні. Що поробиш?
Тихенько вичовгую із зали для пінг-понгу, не вмикаю світла, бо збуджу весь будинок. Кладу спальник на канапу. Канапа ворушиться і промовляє голосом Гжеська: «Розслабся». Виявляється, у першій ночі дружок малолітнього племінника перелякався і прийшов до спальні. Гжесик хотів піти до кімнати сина, але застав там малолітню племінницю, якій незручно було з Тосею. Тоді ж він подумав, що принаймні тут матиме спокій. Через це я переношу спальник на найменший диван, мені завжди найгірше. Гжесик підводиться і, крім того, що пропонує мені розслабитись, пропонує ще чогось поїсти, тому що він їсть, коли нервується, а я щойно якраз його рознервувала. А оскільки він дуже гостинний, то ми йдемо на кухню і робимо собі щось поїсти. Вмикаємо телевізор, може там щось буде. На каналі «Плюс» якраз починається якийсь фільм жахів. Хтось лютує у темній кімнаті з бензопилою, і кров, повно крові, бредота. Звичайно ж, ми дивимось. О п'ятій, шукаючи Гжеся, вниз спускається Агнєшка. Вона прокинулася в компанії малоліток, хоча сама прив'язана до чоловіка. Агнєшка п'є з нами чай. Я кажу їй, що у Клеофаса срачка. Ох, засмучується Агнєшка, це точно від антибіотиків. Її ані трохи не турбує той факт, що Клеофас випорожнив результат своїх шлункових недуг просто біля моєї голови. О шостій збігають хлопці, запитують, чи можна піти пограти у футбол. На дворі -12, падає сніг. Агнєшка наказує їм негайно йти в ліжко. Через хвилину спускається малолітня племінниця і риторично запитує, чому в інших будинках люди сплять, а їй, на жаль, не вдалося потрапити до такого дому. Ще й пригрозила, що когось уб'є. Тоді пес Клопіт вирішує, що день розпочався, і негайно хоче вийти на прогулянку. Гжесік одягає на піжаму кожух і виходить. Клеофас, користуючись метушнею, вибігає за ними на сніг. Агнєшка кричить на Гжеся, щоб він прогнав кота. Гжесік кричить на Агнєшку, щоб та розслабилась. На Клопота, щоб він розслабився ще більше і не тягнув. На Клеофаса, щоб той розслабився повністю і назавжди. Малолітня племінниця вирішить, що хоче бодай краплі спокою і хоче спати. Хлопці кричать, що вони вже сидять тихо. Тося кричить, навіщо її розбудили, якщо вона не має навіть власного дому і що хоче до дідуся. Малолітня кричить на Тосю, щоб та не кричала, бо вона уступила їй свою власну кімнату. І це саме вона не має де спати і взагалі. Агнєшка кричить на малолітню, щоб та чемно поводилась. Я спускаюся вниз і витираю Клеофасове лайно. Відчиняю вікно, повертаюсь по ковдру. Зачиняю вікно, повертаюсь по другу ковдру і спальник, пересуваю під двері стіл для пінг-понгу, до мене ніхто не добереться. Засинаю. «Ти не встигнеш в'їхати навіть перед великодніми святами», каже мені сусід, який приніс у подарунок 3 пари дверей, бо якраз змінив їх у себе вдома на ще кращі. «На дворі мороз». Закладусь на ящик шампанського, що до свят ти не в'їдеш. Я б'юсь об заклад. Потім довідуюсь, що усі сусіди позакладалися, чи понищить мороз мені труби. Одні були за те, що понищить, але перед різдвяними святами, інші, що після Нового року. Труби не потріскали. На другий день різдвяних свят я їду до Маньки. Вона подзвонила, щоб я приїхала конче і негайно. Конче і негайно виявилося, що машина повністю вмерла. Здох акумулятор. Я прошу Гжеся, щоб той мене підвіз. Гжесік, як завжди, спершу намовляє мене розслабитись, а потім відвозить до Маньки. Я ледве спромагаюсь привітатись, Борис божеволіє, колом танцює за власним хвостом.
Тут він теж подряпав вхідні двері. А я заскакую до туалету, щоб побачити сову. Від сови немає ані сліду. Боже, я не закінчу будинок, програю у спор, хоча так люблю шампанське. Манька заходить всередину слідом за мною. Що це ще за падіння нравів? Кретинко, ідіотка нещасна, я відвезла її в зоопарк. Я не вмію лікувати зламані крила. Ось номер телефону. Ти повинна бути вдячна, що я півтори години по такій погоді їхала до того клятого зоопарку, а ще й затор від самої траси. Нещасна кретинко зі знаками. Там її вилікують. І втиснула мені в долоню аркуш із номером телефону. Я не люблю, коли мене називають кретинкою та ідіоткою, але тут так зраділа, що аж поцілувала Маньку. І от з'ясувалось, що ж так конче і негайно. Вона закохалась. Вистачило залишити її на 3 тижні, і вона вже не пам'ятає, що мужчини – це причина болю та сліз, що справді можна симпатизувати декому із них, але ж не треба із ними зв'язуватись. У найкращому випадку вони не фотогенічні, як наші колишні чоловіки, що все завжди починається від закоханості, а потім невдача. Вона абсолютно про все це вже не пам'ятає. Затуманені очі, тільки повторює: «Але ж він інший». Невже забула, що всі вони однакові? Інший. Я в житті не бачила іншого чоловіка. Тобто вони, звісно, відрізняються зовні, і то трошки, від, наприклад, від президента, та й то дехто. Але Манька, я бачу, для світу втрачена, а плик їй. Господи, обережи мене від чоловіка, про якого я буду думати, що він інший. Коли я виходжу, Борис виє. В моєму будинку закінчується гіпсування стін. І холодно, попри те, що камін горить на повну котушку. Нічого. Тепер у мене все буде так, як я хочу, і більше ніхто, ніколи, тощо. Ще кілька днів, ще всього лише кілька днів. Як завжди, увечері починається проблема, хто де спить сьогодні. Сьогодні є ще подруга малолітньої племінниці, натомість немає синового дружка. Тося у дідуся, бо скучила за ним, але хвилину тому з вокзалу подзвонили знайомі, що завтра летять на Канари і чи можна у них переночувати.